Шановна громада, я сподіваюся, що ці буремні часи пройшли. Тепер нам предстоїть дуже багато роботи. Треба буде відновлювати наше село, те, що наробили ці нелюди. Я звертаюся до вас, щоб ми не опускали руки, щоб ми розуміли, що попереду у нас буде світле майбутнє. І ми, люди циркунівці, люди циркунівської громади, люди роботящі. Я думаю, що буде важко, але ми зможемо відновити наше прекрасне село, яке вони, до речі, називали городом. Вони уяви не мають, який город, яке село. По їхній уяві наше село – це город. Є з чим зрівнювати. Тому я звертаюся до вас, щоб ви не панікували, але пам'ятали те, що у нас було, пам'ятали, скількох людей ми та домівок втратили, і це дуже тяжко, безумовно, але ми повинні вистояти, зібратись духом і силою і відновлювати нашу громаду. Удачі вам, бережіть себе всіх!